Падає в них FPS, дуже їм важко грати. Я зараз зробив ребут стріма. Так, щоб... Хорошо. Щоб потім можна було нормально подивитися. Так що люди не лякаються, все добре. Ой, тут вже скільки розмінів, да. Ай-яй-яй. Все, дивимося, ми забаємо. Від... Cyberplace. Пацани, ну треба брати. Ну треба. Game was paused. Game was unpaused. Давайте не будемо гратися. Так, дивимося, що в нас робить Cyberplace. Четверо займають банан зразу. Ну, так, двоє пішли. Закидали, напевно, там хаєшками. І йдуть мідл. Всі хостом йдуть мідл. Бачу, що Шустрій вийшов тут на робить двойку, мінус. Це. Жорстко пішов, Шустрій на п'яті. Заходим. Добре, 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 поки що дуже все класно, дуже класно. Вот тут акуратно. Ай-яй-яй. Ой, я Тоха здає мінус шут. Що? Хуліган мінус. Мінус дібля, хуліган мінус дає. Так, мінусують хуліган. Зараз, відійди. Не треба, так, добре, жорстко. Що, ой, його підірвали. Ай-яй-яй, Діабло дає жорстко. І то його взриває. Жорстко так. І Грін тут в рукаві, зараз він буде чекати. Чекає, молодець! Він молодець. Навіть не треба було відвертатися від тої гранати. Я ж настрашився. Та я теж. Рахунок 3-3. Поки що все добре. Так, дивимося далі. Закидка зразу закидають, починають закидати ложку, починають мідл закидати. Хуліган дуже швидко приходить в коври, займає він коври. Бистрий роблять раунд, там вже стянулися. А тут же троє на сімі, двоє, можна сказати, приймають коври. Хуліган вирубає як! На коврах, хуліган хороший, вони стягуються на бек. Да, жорсткий дає мінус, базука. Ми дивимося, хуліган, да, йдуть троє на Б. Четверо. І вже четвертий підходить ззаду. Один. Так. Антоха в плиті засів. Ой, щоб Антоха зараз не наробив. Зараз обережно, пацан. Зараз обережно. Добре, вирубає його. Вирубає його Грін. Діабло сейвить. ТТ, походу, йде на смерть, тому що він... А, ні. ТТ що сейвить? USP, що? А, ні, в нього є цей фан. Ну і четвертий раунд для Cyberplace. Дуже класно, молодці. Молодці, да. Зараз дійсно дуже добре все розіграли. Зібралися. Може поміняли компи, бо... Бо, ну я сумніваюся, що вони... Не думаю, що вони так швидко встигли поміняти компи. Судячи по розмові, в крапці третій компи... Ось є офігенні. Ну як судячи по розмові, сам грав, компи класні. Ну, але, я так розумію... Тому що арена я багато думаю, ми людей потім приймає, спишемося думав, з... Потім, може, якось спишемося з гравцями Cyberplace, запитаємо їх, як в них враження взагалі від чемпа. Що було так, що не так. Ну, іде краще, звісно. Та, звісно, що в Тернополі в крапці треть. Ну, побачимо. Так, дивимося, знову. Закидка. От в минулому раунді вони зараз дуже правильно роблять. Дуже правильний раунд. Ой, який шбан ставить. Як відлетіли тільки що двоє? Це капець. Тут же стягуються пацани. Ай-яй-яй. А вони дуже правильні раунди були, тому що минулий раунд вони закидали просто банан і йшли на А. Зараз вони точно так само закидали банан, але і пішли туди. Ну, жорсткий! Ти жорсткий! Молодець, ще одно! Молодець, мінус два. Найс! Мінуси. Ще Грін підключився. Ой. Так, пацани. Так і тащі. Має бути. Да, так і має я бути. Я би кричав Даві Наві, ну. Ні, вообще то правильно Даві Наві. Не грає. О,
Ладно, даємося далі. Що робить в нас Cyberplace? Знов займається ложка. Флешка. І ще під одну флешечку. Ой, тут піджим! Хуліган не чекав. А я як відчував, що на це так спішить. От чесно. Вони стягнулися. Тепер будуть здалека приймати. Ну реально поспішили. От ТТ замітив. Шустрий вирубає базуку. Тут дуже кльово виходить альтик. Але це ТТ вибиває. Класно. Що це в нас твориться? Походу пацани роблять... Атоха мінус грін, Атоха мінус шустрий жорсткий мінусує Атоху. Роблять картину. Ой, Діабло, тут швиденько. Тут хілпанути на банані, хілпанути на банані. Швидко стягуйся. От звідси, все, сюди тут. Не заходь! Не заходь в плент. От так, молодець. Затопав, Діабло вже злив, стопу довше, він варті. О, зараз банан, от зараз банан треба контролити. Йой-йой-йой, що це таке? Вони грають просто лісничку. Лукав, ну! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, ну! Сейфом! Та ж сейфом, що ж ти на місці стояв? Японський бог! Ну от дивися, чого було заходити в рукав? Сиділи би і по одному би прийняли спокійно. Сидів би за мінусом, спокійно би почув і прийняв. І там би ще хілпанув йому під 90. Ну, пацани, ну не шукайте. Я навіть придумав кричалку. Яку? Давай кіберплейс мочи з патрона фейс. Прикольно. Знаєш, ця кричалка може потім стати їхньою офіційною кричалкою, так що... Да. Ти напиши собі десь, або мені в скайпі кинь, я їм потім перезадаю. Думаю, в неї буде дивитися стім. Почуй. Стрім. Так, дивимося, знову хуліган. Хуліган вже акуратніше, правильно, молодець. Так, флешечка. Акуратно. Акуратно. Тут же двоє, ну. Почекали, добре. Тепер розкидочку, пацани. Ой-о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 й-
Ооо, зібрали. 5-5. І що? Нічого, тащим. А так, що хорошо було. Тащим, тащим. Просто в мікроситуаціях трошки сайберплейс. Походу, час слів в кіберплейс. Ну, йдемося за ситуацією. Так, раунд почався. Походу, вони будуть на Б слівати з Діабло і Атоха. Може, мав бути Атоха. А Плент пішов на коври. Ой-ой-ой. Ось, Діабло дає. Ну, тут ніхто навіть не відійде. Пацани прочитали ігру. Петя знає, що. Ну і все. Витай. Тут все дуже і швидко, все. Дуже чітко. Тут навіть... Навіть не було, що сказати. Ні, ну пацани, давайте, давайте. Треба тащити, треба витягувати ігри. Ви що? Рахунок 6-5. Зараз вам треба взяти девайсний, обов'язково. От цей девайсний треба так, взяти. Так, друзі, мідл закидали демами, походу пацани прочитали ігру і зараз будуть говорити історію. Говорити так, історію? Що ми тут бачимо? Хуліган, щас дайте флешечку йому, блін, хтось в окно. Ой-ой-ой-ой-ой, мінус 2. Мінус 3 робить, мінус 3 він робить. Хуліган вилипає. Хуліган робить мінус фрусті. Фрусті. Дими, ну наш там дими, ну... Знає, де хуліган, дуже добре знаю. Де він зараз? Тут же йде піджим, он з ями. Жорстко. Ну, тут ситуація для хулігана, ну... Нема тут що робити. І? Тримають люльку. Да.
На жаль, не вийшло. Сіберплейс, давайте зберіться, ну так хорошо починали, це що таке має бути? Давайте, ну от 7-5. 7-5, треба взяти 8-7. От. Сіберплейсу взяти 8-7. Да-да. Ще є шанс виграти 100, ну так що давайте, не розслабляємось. Так, підзимає. Всі йдуть на Б, ну зараз. Ну якщо ви вже йдете на Б, ну... Як то кажуть, крові паспорт своє ділає. І закидочка, закидочка одного випустив. Ай-яй-яй-яй-яй. Хто було випустив лукав там. Ой, як приймає за трьох. Насив, і шаю тепер вернутися. Пацани ставиться, але там їх вже будуть приймати. Вже ТТ. Ой, який хітшот виходить ТТ. Але тут будь-то пацани прийшли, хілпанули. 8-5. Мені о, дуже, дуже подобається. Далі еко. Пацанів. Ні, Діглбай. Вони в них, походу, з економікою не так плохо, щоб еко. Ну, у них дуже, дуже часто буває Діглбай, ну, не знаю. Чи це щось дасть? Ну що ми бачимо? Стандартну картину 3-2-2 на Б, 3 на А, ТТ в коврах 7-5. Так заходять, зривають шустрого, Фручі дає мінус 2 хедом, Фручі дає мінус 3, Фручі дає мінус 4. О, мого. На мувік. На мувік з еко. Це дуже кльова фішка. Скільки тих мувіків там, де на еко збираються додому. Правда? А? Це саме найлегше вбити на еко пацана і думаю, що все, а потім бля, забити дав мінус, собі... Дав мінус 5, це я вже бог КС. Там я навіть вас не чувствую. Ой, бей! Знов закидали бей і пішли. І тут же ТТ робить мінус 2. Ну та як, пацани? Боже. І походу 10-й раунд. Так, да, і походу 10-й раунд тобі да. 10-5. Те, що плохо обернулося проти Кіберплейс. Щас я швидко це припечатаю. Давай, Кіберплейс, мочи з патрона фейс. Йо, погнали. Ну то давайте, ми тільки за. Так, що це в нас? Пістолетка, і походу це буде пістолетка на мідл. Походу, так. Да. О, все понятно. Хоча їх зараз можуть ззаді біжати. Але це на зелень, це обман. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, все хорошо. Пацани прочекали, зайняли точку, це погано взагалі. Да-да. Але по щам. Шустий. Ай-яй-яй, мінус хуліган. Давай, що ж таке з пацанами? Ну. Забиває шустрого. Лишається один. Один грін. Грін. Добре, ще мінус грін, два. Мінус три. Мінус три. Грін. Не знає, він не знає, де тіп. Не знаю, де клейм. От ти б'єш. От так. Одинадцять п'ять. Ой, ну це стоподобу не еко не віддадуть. Це 12-5. 13. Ну да. Ну я думаю, Cyberplace не буде так купляти з фамасами. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що, заходять вони? Два на Б, один мідл, один другий мідл. Вони всі йдуть на Б, так, да, це йде стяжка. А в Гріна Фамас. Чи, вони а в Гріна контролі. Фамас. Ой-ой-ой, вирубають Фамас. Гріна вибивають. ТТ. ТТ вибиває когось. Це реально ТТ. Або ТТ виб'ють. Це не знав. Хуліган іде з банана. Що тут в нас? Та тут прийом. Підключили, біжать.
круче дає мінус 1, круче дає мінус 2, Антоха теж. І лишається один Еліксе. Ех. Іглом. Що ж таке з пацанами? Дванадцять п'ять. Так все хорошо починало. Да-да. Ну, от така от, бачу, якась така проблема в Cyberplace, вони починають нормально. Ну, зміняй же ж! Ні. Японський городовий. Мажука мінус два. Діабло мінус жорсткого. Лишається LXL на банані. LXL перестрілюється. Лишає чувакові 12 хп. От ми за ним і дивимося. Ой! Такий мінуснув. Мінуснув. Авік не попадає. Але вже заходить Діабло ззаду. Відкриває. Діабло підкрався незаметно. 13-5. Рахунок у нас 13-5. Дивимося, що у нас тут робить. Так, 3 на Б, 2 на А. Походу. Походу. Ну а що в нас робиться? Ну, хуліган. Пацани йдуть мідл. Хуліган тримає коври, сплинта. Досить таки пацани... нормальна позиція. Він може і 7 звітом прийняти. Зараз ми будемо дивитися. От. LXL теж тут, пацани. На 7. Їх мінус. Як з хулігана? Як ж хулігана так забрали? Він вийшов, походу. Що? Походу піджав. Ой-ой-ой, як проскакують. Просто Руче проходять мінуси і все. Швейний. Базука теж показує. Да. Мінус шустий. Ні, лишається день жорсткий. Да. Це печально. Не знаю, що сказати, просто, ну, якось, чи не потренуються нормально пацани, чи що, ну, не їхня гра, реально не їхня. О, муха. Походу, жорсткий случайно купив муху. Якщо так, то це печалька. Що, і тут іде Б? Розкидка. От Грін стоїть з Фамосом. Зараз Шустрий має при... О, Шустрий ззаду знімають, ззаду знімають. І Гріна. І все, і плен зайнято. Ну тут понятно. Тут все понятно. П'ятеро зайняло точки. Да, тут просто, ну... Я навіть не знаю, що казати зараз. О, двоє мінус. Де заріже так? Ні, встиг жорсткі мінуси дати. Мінус 4. Мінус 5, дифузи є? Ну! Ну! Молодець! Потащив! Що жорсткий потащив? Хотіли зарізати жорсткого, вийшло наоборот, жорсткий дав на мувік. Ну це реально, це мувік, це просто... Все, пацани, давайте, мораль підняли і погнали, все. 14-6, ще можна тащити все ж, все можна тащити, давайте. Просто зараз чітко нічого лишнього не віддаємо і погнали. Він тут зблизька приймає. Як наш ти пропустив вже одного? Ой, як поставив за зворота!
Як поставив Діабло за зворота? Це капець. Зайняли рукав, Діабло бачив чувака за безсмертним. Кидає тут, туди почекай, от почекай, хуліган, ну стягуйся. Хуліган! Ай, ти вже мав купати. Тут постріляють вже шустрі. Ну і що, лишається один хуліган? Ну і його теж забирають. 15-6. Да, ну... Жорстко. Жорстко, но жалко, що не в ту сторону жорстко. Діглбай і в тої сторони, нормально. Пацани хочуть останній раунд на діглах. Бо я так зрозумів, що дігл, знаєш... Щось вони ні, собі вже взяли дігли просто там. Вже починають прикалуватись. Ну і тут на Б всі йдуть. Відлітає за грін. Дає мінус, ой-ой-ой-ой-ой! Мінус від жорсткого, від Еліксель мінус. От зараз акуратно, все, ви троє. 3-2. Наше доходить на 90. Добре. Ну бій, ну тут... Найс. 15-7. 15-7. Комбек? Та дай Боже. Ну да. І так. Дивимося, що в нас тут. Ну, стандартно 3+2 грають, ніякого усилення, ніяких точок нема. Хуліган почув, дали інфу, що... Ну, куди ж ти відходиш, аж коври йдуть до тебе, ну? Братюнь. Хуліган стягується на Б. Це дуже погано. Ну от мінус грін. Може і добре, що він туди стягнувся. От зараз може і нормально. Шустрі розмінює. Стоїть же плент. А плент то на А. Ми БГГ пишем. Фріст. Ну і що, пацани, давайте покажемо, що не гіге. Давай, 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 давай. Блін. Давай, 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 ну. І все. Це гіге. Ну от якось так. Жорстко, жорстко повелися з пацанами. Що так далеко? Ну так нормально, да? О, так нормально. І що буде далі? Що Бог дасть? Походу ще одна гра лишилася в Cyberplace, але вона вже толком нічого і не рішає. Тіпла проти Legendary? Ну да. Які там зараз рахунки? Що взагалі по матчах? Так, в нас уже переключається Хіл ТВ. Цікаво, на який матч. Нім 2 лишилися. І зараз тут буде їхній матч. А ми будемо шукати зараз матч Cyberplace. Ну цей. Ну тут що? Але далюся цей. Legendary взагалі зіграли з DS 16. 5. А Cyberplace зіграли 16-7. І вони DS не могли завалити. Ну, тут таке. Взагалі.
тут важко щось зразу так сказати, щось передбачити. Я не знаю, в мене просто після цієї гри, в мене нема слів. Я думав реально, що Cyberplay виграє. Да. Це всі очікували цього. Що в нас там далі по матчах, скажи нам? Ну що, походу в нас далі, щоб дограти. Що лишається? Десь зіграли два матчі. Нім два зіграли два матчі. Легендарі зіграли два матчі. Все. Всі зіграли по два матчі, зараз останні матчі будуть ти, да? Що там по очках, нічого ще нема? Да я даже не знаю. Ну, в принципі, я так розумію, що з першого місця виходить Legendary. По-любому. А з другого місця буде виходити. Хто виходить з другого місця? Тут зараз заруба. Хто вийде з другого місця? В Cyberplace... Чи подальше Legendary NIM 2, ні? Ну, так виходить. Ой, чи ні? Чи стоп, NIM Legendary 2, NIM 2 вже грали. Legendary проти DS. Legendary з Cyberplace далі. Вони ще не грали. Першу гру в Cyberplace грали з DS. Ні, ну то DS, понятно, а за другий, типа, хто буде грати цікаво. Так зараз і рішиться, хто виграє гру, то і... По очкам подивимося. Так, мені дзвонять, я там трошки відключуся. Так, дорогі глядачі, хто дивиться, пишіть запитання, передавайте привіт, ми все будемо читати. Ну що, стосовно ігри Cyberplace. Ну вони хорошо грали. Не знаю, чому вони проти Діаса програли, як вони проти Нім 2 тащили. Значить, так має бути. Ну кажуть пацани, що там компа лагав. О, що я вам ще хочу нового передати такого? З групи А виходить ACG і LoveSkill. З групи Б виходить команда Moom і Emphatic. Група С, не знати. Ну тут походу Legendary вийдуть. Ну і тут зараз буде Cyberplace грати проти Legendary. Ну а там будемо дивитися, ніби Нім так нічого зіграли. І Cyberplace є шансів DS.
Кожен зіграв вже по дві ігри. Що тут? Група Д. Ще ніхто не грав чомусь, не пишуть рахунок. І що тут у нас? Ну тут в групі С либо ДІС, либо НІМ-2 виходить. Да-да. Зараз подивимося, як Legendary проти Cyberplace грають. Далі пристоїть дуже хороші теж ігри. Naruto, Forza, Cyber Junior і Get Fight. Думаю, Naruto команда вам всі відома. Передаю свого другові привіт. Мирослав, знак. Чекаю його завтра на футболі. Передаю ще раз привіт Санчо Вульфу, чудовому організатору стрімів. Він сьогодні не зміг прийти, в нього сьогодні важкий день. І що в нас? І в нас зараз буде жорстка заруба. Зараз будуть іграти команда NIM2 і DS. Думаю, NIM2 покажуть хорошу ігру.